Прогнулися під Росію. Міжнародний олімпійський комітет дозволив таки російським спортсменам взяти участь в Олімпіаді 2024 року у Парижі. Щоправда, у нейтральному статусі, тобто без прапорів та гімну Російської Федерації, а також лише індивідуально, а не в команді. Ще одна вимога. Ані російські атлети, ані члени тренерського штабу жодним чином не повинні висловлювати підтримку російського вторгнення до України. Це саме стосується і білоруських атлетів. На рішення Міжнародного олімпійського комітету відреагували в Міністерстві молоді та спорту України, назвали його безвідповідальним та засудили. Які кроки тепер прийматиме Україна і чи може своє рішення переглянути МОК? Ніна Коломієць розпитала Матвія Бідного, виконувача обов'язків міністра молоді та спорту України. Давайте послухаємо. Міжнародний олімпійський комітет допустив росіян та білорусів до участі в Олімпіаді 2024 у нейтральному статусі. Як це рішення розцінює Україна? Це ганебне рішення, одним словом, абсолютно безвідповідальне. Ще тільки днями ми чули заяви Томаса Баха про те, що таке рішення буде прийнято в березні. Що стало причиною того, що таким поспіхом приймаються такі безвідповідальні рішення, нам ще доведеться, я думаю, встановити, зрозуміти для себе. Ми категорично не сприймаємо таку позицію. Ми продовжуємо наголошувати на те, що ніякого статусу нейтральності немає, бути не може, що ті спортсмени, які вигодовані на криваві російські гроші, ті спортсмени, які пройшли систему відбору через радянські, повністю заангажовані державні структури, вони не можуть ні в якому разі називатися нейтральними, навіть якщо в них немає контракту з збройними силами, навіть якщо вони прямо до того ніяк не висловлював свою підтримку тій кривавій війні, що сьогодні розпочала Росія в серці Європи. Ми розуміємо, що на наступний день після повернення до Росії вони вдягнуть свою Z-свастику і будуть брати участь в пропагандистських заходах російського режиму. Тому все рівно ми розуміємо, що нам потрібно боротися, нам потрібно доводити, ті критерії, які встановив МОК, вони хоч абсолютно, на нашу думку, нічого не вирішують, нічого не змінюють, але станом на сьогодні тільки 8 російських спортсменів відповідають тим критеріям. І у нас є можливість боротися далі і доводити до того, щоб їх як мінімум не ставало більше. Уточніть, що це за критерії і хто ці 8 спортсменів, які їм відповідають? Я не знаю, їх по іменам знати не хочу. Критерії ці, по-перше, це мають бути індивідуальні спортсмени. Вони не мусять мати контракт з будь-якими силовими структурами. Ви знаєте, що сьогодні в Росії система, коли більшість спортсменів є на контракті з центральним клубом армії, або, можливо, там Динамо, це силові структури, і фактично вони є контрактниками, які є, перебувають формально в лавах тих чи інших силових структур, які просто перебувають під контролем держави і не можуть не підтримувати цей військовий злочин. Вони не мають ніяким чином висловлювати підтримку збройної агресії. Такі досить вони, на нашу думку, розмиті ті критерії. Тобто росіяни можуть формально виконати умови, щоб відповідати цим, як ви сказали, розмитим критеріям, отримати нейтральний статус і виступати на рівних умовах з іншими спортсменами, в тому числі і українцями? Ні про які рівні умови для нейтральних спортсменів, для наших, які не може бути. Які можуть бути рівні умови для наших спортсменів, які втратили своїх близьких, в яких батьки, можливо, знаходяться сьогодні на передовій, які змушені ховатися весь час під час тренування, перериваючи свої тренування, ховатися до бомбосховищ, яким має бути моральний стан їх, коли вони виходять проти вигодованих російським режимом спортсменів, і вони знають, що вони фактично там підтримують цю агресію. Можливо, пасивно підтримують, але все рівно підтримують. Вони є частиною цієї системи, яка сьогодні воює і ставить під загрозу безпеку всього фактично цивілізованого світу. Це і питання безпеки, до речі, на тих же змаганнях для наших атлетів також. Тому що ви пам'ятаєте, що було в ситуації з Ольгою Харлан, коли фактично це була спрямована, спланована провокація
І протягом 50 хвилин там росіянка не йшла за доріжки фехтувальної, да, бігали люди в якихось в кроватих ділових костюмах, комусь телефонували, вчиняли якісь дії, там вимагали дискваліфікувати нашу чемпіонку. Ну, все ж таки вдалося відстояти. Раніше висловлювали ідею, що єдиний спосіб для російських і білоруських спортсменів повернутися на Олімпіаду – це відмова від свого паспорта. Що вам про це відомо і чи є випадки, коли російські спортсмени дійсно зробили такий крок? Ми знаємо, що своя позиція там відмінна від головної лінії партії, вона дуже жорстко карається. Я поки що я не бачу таких сміливців, які б сказали, що вони це не підтримують. І для них олімпійські цінності, міжнародні, які, до речі, відповідають загальновизнаним людським цінностям, да, для нього важливіше, да, що він готовий був би віддати, порвати свій російський паспорт і виступати за будь-яку іншу країну або в лавах команди біженців. Таке то теж є, така можливість теж є. Як реагують на рішення Міжнародного олімпійського комітету наші спортсмени? Чи бойкотуватимуть наші збірні змагання, якщо там виступатимуть росіяни і білоруси? І чи варто, на вашу думку, вдаватися до таких радикальних дій? Це не просто спортивні змагання. Це дуже важливе питання нашої зовнішньої політики. І на рішення брати участь, не брати участь, що ми будемо робити, як ми будемо робити, перш за все має прийматися, виходячи з того, а що це дасть нашій країні, яка буде реакція і наскільки це наближить нашу перемогу. Не треба, я думаю, приймати якихось незважених рішень. Ми маємо тримати розум холодним і дивитись на ситуацію, спостерігати і приймати зважені рішення в інтересах нашої держави. І я переконаний, що кожен спортсмен сьогодні, і я знаю, що кожен спортсмен сьогодні з цим погодиться. Ніхто не виходить з якихось меркантильних інтересів, да, завоювати просто якусь медаль, яка потім в подальшому може надати врагу можливість використовувати це в своїх пропагандистських матеріалах, в своїх пропагандистських інтересах. Тому це має бути зважене рішення. Ми будемо його комунікувати із суспільством. Яке воно буде, поки що говорити рано, ми будемо дуже ретельно зважувати всі за і проти. Яким чином росіяни можуть використати міжнародні змагання для своєї військової і політичної пропаганди? Ті нейтральні в лапках атлети, що буде після того, як вони повернуться, наступний же день вони будуть на прийомі Путіна, да, і вони там будуть висловлювати підтримку російській агресії. Всі вони будуть абсолютно на 100% брати участь в тих змаганнях, проте сьогодні категорично висловився МОК. І бере там навіть зобов'язання зі своїх членів, що вони не будуть утримуватися від участі в цих змаганнях. Це ігри дружби, які планують провести росіяни восени у себе, які є фактично сепаратизацією, політизацією олімпійського руху. А як міжнародна спортивна спільнота сприйняла рішення Олімпійського комітету таки дозволити росіянам і білорусам брати участь у змаганнях під нейтральним прапором? Досі ці рішення про допуск чи не допуск приймались на рівні міжнародних спортивних федерацій. Як ми бачимо, більшість останнім часом в нас є кілька успішних кейсів, такі як в гімнастиці, в бадмінтоні, да, коли міжнародні федерації продовжували відсторонення представників агресорів. Можливо, саме це стало поштовхом до того, щоб таким поспіхом прийняти рішення, тому що ну, весь цивілізований світ розуміє, бачить, що сьогодні відбувається, всі нас підтримують. Я сьогодні знаходжуся у Франції, 2 дні в мене були зустрічі зі всіма особами, з спортивним керівництвом, функціонерами. Абсолютно всі розуміють, що ніякої нейтральності, ні в якому разі не можна допускати російських спортсменів. Ні про які там олімпійські принципи не можна говорити, якщо ці люди будуть допущені до змагань. Це певне толерування навіть того злочину, що сьогодні чинить Росія. Я вам дякую за розмову.